Добрий вечір, Славутич. Добрий вечір. Ми сьогодні зустрічаємося з міським головою. Сьогодні пройшла сесія досить спокійно. Від перших двох частин у вас все в порядку з нервами? Бо таке нервове запитання перше буде. Це нормально, я вмію контролювати свої нерви. Ага. Добрий вечір, Славутич. Добрий вечір. Досить вже включати сирену по Київській області, якщо ми на території Чернігівської, особливо по ночам. Це перша половина. Війна на Україні, сирени оруть, матюгальники піщать, не можете виключити, переріжте провода. А ще ці колокола, договорили вже, по великим церковним святам нема питань. А ну не кожний же день. В інтернеті пишуть, що в случае аварії на ЗАЕС будуть колокола бить. Ми вже не врастеники. Справді в країні війна, це треба розуміти. І треба розуміти, що централізовано працює система оповіщення. Тому все, що ми з вами отримуємо, ми точно не включаємо тут Славутичі. Так влаштована система. Так, ми Київська область і на Чернігівській землі, тому ми маємо інколи по дві сирени, але завжди в наших чатах про це повідомляємо. І я вважаю, ну взагалі недоречно піднімати питання сьогодні про те, що сирени треба відключити. Як кажуть, перерізати провода, якщо ви на це не впливаєте. Ну, це взагалі кримінальний злочин на розуміння. Да? Тим більш під час військового стану цього робити не можна. Щодо колоколів, які на наших церквах, візьму під контроль, справді можемо обмежити цю кількість по великим церковним святам, щоб вони використовувались в інші дні. Ні, але я не думаю, що так вже бентежують нас церковний звін порівняно з сиренами, які звучать. Сирени навантажують більше. Але мене вони навантажують більше через те, що я розумію, що це означає, що десь може бути прильот або уламки попадуть в ту чи іншу будівлю на території України. Слава Богу, в Славутичі таких наслідків ми сьогодні не маємо, але Україна страждає. Тому сирени нас навантажують саме через це, не через те, що це гучний звук, чи комусь заважають вони спати, а через те, що ми розуміємо, що будуть наслідки. Тому ні, відключати сирени не будемо, провода різати не будемо, а з церковним дзвоном попрацюємо, щоб він був виключно по церковним святам, великим церковним святам. Немає в цьому проблем. Але щодня, як ви кажете, включати його чи застосовувати немає сенсу. І сподіваємось, що церковного дзвону по аварії на Запорізькій АЕС ми ніколи не почуємо. Я теж на це сподіваюсь. Ні, зараз ще, мабуть, зв'язано це з тим, що люди відкривають окна по вечорам. І сирена, вона прям проникає. Гучніше, зрозуміло, що ми намагаємось провітрювати свої помешкання. Не за горами осінь, коли ми припинимо це робити. Але, сподіваюсь, до осені ми вже і війну переможемо. Ну, дай Бог. Що влада міста зробила, щоб мати компенсацію розбитих доріг пісковозами? Вони геть розбили дороги на Неданчичі, сьогодні розбивають інші дороги, а ви лише спостерігаєте. Люди з різних громад навколо Славутича писали колективне письма, і все могли, що все робили, що змогли. А що зробили ви і ваше КП? Замість того, щоб розповідати про діяльність і про бордюри нові і шари напротив Слав, Меда, краще б дорогу відремонтували. Ну і доповнення, а зачем нам нужны такие депутаты? Мы там машины свои гробим, а они не голосуют за ремонт дороги. Выложите пофамильно, кто не голосовал, кто голосовал против. И почему по этой дороге ездят пешеходы? Ну там все остальное то же самое. Хотя там висит знак «Транспорт не более 8 тонн». Я понимаю, что мы через каждый день відповідаем, через каждую программу, але ж... Ну, бо воно хвилює людей, бо там люди мають свої домівки, дачі, їздять туди, і ця дорога справді небезпечна. Щодо депутатів, давайте почнемо з кінця. Щодо результатів голосування, на сайті міської ради всі результати всіх голосувань є. Можна зайти на портал, подивитись, Славутицька міська рада, рішення, прийняті рішення, і там є результати голосування. Якщо є така вимога додатково виключно по цьому питанню вивішити, ну, дам таку команду, нема проблем з цим. Справді, ми запропонували виділити кошти додатково на ремонт цієї дороги, причому зробити декілька ділянок капітально. А звертаю вашу увагу, там, де капітально зроблено, це навіть не капітально, це називається поточний ремонт, але він зроблений не ямково,
а наскрізь, через всю дорогу, певну ділянку ми зробили. Вона не зруйнована навіть цими пісковозами. То, можливо, питання не тільки в пісковозах, а в якості дороги і в тому, що вона, вже, що вона вже не молода ця дорога. Тому вона не витримує. Тому вона не витримує. Ми бачимо, як роблять капітальний ремонт дороги до Києва, і сподіваюся, що вона буде витримувати ці навантаження, які є об'єктивними сьогодні. Економіка вимагає сьогодні саме таких навантажень, перевезення, логістика мають бути ефективними, тому і з'являються такі машини. Ми про це вже говорили і не раз говорили. І повертаємось до початку питання. Що зробила влада, коли в інших громадах колективні звернення? От ми самі як відповідаємо на це питання. Да? Тут що ж зробила влада, а там населення саме організувалося. Правда, написало, не відповідають, що дали ці колективні звернення. Нічого не дали, не там, не там. Бо що зробили ми, я вже звітував, можу ще раз перелічити, що ми залучили Національну поліцію Київської, Чернігівської області, обласних управлінь, на рівні області відпрацювали. Вони комісійно тут були і казали нам про наші дії. Да, ви можете встановити знаки, але далі ви йдете в трансінспекцію, державну трансінспекцію для того, щоб контролювати вагу цих автомобілів. Вони виїжджають, встановлюють ваги, і ми розуміємо безглуздість цього всього. Тому що як тільки вони приїдуть, встановлять ваги, в цей період їздити пісковози просто не будуть. Ну, це логічно, абсолютно. Ми ж з вами маємо здоровий глузд і інтелект для того, щоб це розуміти. Тому шансів перемогти в такому варіанті практично немає. Шансів залучити перевізників і тих, хто заробляє на піску до ремонту дороги, є. Ми до повномасштабного вторгнення виходили на таку співпрацю і намагались домовити, що дайте можливість відремонтувати, привезіть асфальт за свій рахунок. Хоча б привезіть, ми купимо асфальт, ви привезіть, бо логістика теж коштує грошей. А ще краще привезіть пару машин щебня, бо туди, куди вивозите пісок, дуже часто можна привезти в зворотньому напрямку щебінь. Ми зробимо основу і постелимо асфальт. На наступній сесії ми повернемось обов'язково до питання ремонту дороги на Мікшунівку і спробуємо переконати все-таки тих депутатів, які ну, не знайшли в цьому необхідності. Їх там дач нема. Можливо, дач нема, можливо, вони вважають, що це не є пріоритетом. Все інше, що проголосовано, також проголосовано депутатами. Тобто ми жодних робіт, бо там є встановлення шарів, обмеження, а там їздять по газонам серед людей, і тому ми обмежуємо цей рух, щоб не було таких небезпечних моментів для людей. Тому не треба закидати, що щось ми робимо абсолютно безглуздо. Ні. Все, що ми робимо, все виважене, все зрозуміле і в пріоритетах. Але до Мікшуновки обов'язково повернемось. Щодо голосувань, подивіться на сайті міської ради. Сподіваюся, що наступна сесія, вона буде в серпні, дасть нам можливість все-таки залучити ці ресурси і провести ремонт. І там визначено знову декілька ділянок абсолютно повністю ремонту дороги. Не ямково, а повністю ремонту дороги, що дасть можливість покращити її стан на довготривалий період. Щодо перевезень, тут ми можемо ще раз пройти через самоорганізацію населення, через чергові звернення, але юридично нам буде перемогти цю історію дуже важко. Дуже важко, тому що Укртрансінспекція навряд чи зможе зафіксувати перевищення вантажу, навіть якщо ми встановимо ці знаки. А Національна поліція не контролює, на жаль, ці історії по перевищенню навантаження на вісь або в цілому на транспорт. Тому не є тут тими учасниками, які б нам допомогли. Хоча ми їх активно залучали до цього процесу. Я не знаю, що там случилось. Ми 8 числа їздили на танок на Майдані Хонга, і біля КПП Чернігів, біля воєнних, стояло 10 пісковозів. Я не знаю, за що їх арестували. Там інша історія. Це ж бізнес такий з постійною конкуренцією, не завжди офіційною, тому їх арештовують, з'ясовують належність цього піску ті чи інші організації, чи це законний видобуток, чи є документи. І от з цим працюють. Трошки мав спілкування з бізнесом, який займається цим. Вони звертались зі своїми проблемами до нас. Ми навіть спілкувалися з Чернігівською обласною військовою адміністрацією, але це було трохи раніше. Ці процеси йдуть. Біля виконкому була станція для електрокарів. Зараз її нема.
Чи перенесли кудись? Не перенесли. На жаль, підприємець, який встановив цю станцію, а це бізнес, забрав її на профілактику ще до повномасштабного вторгнення, і мені здається, ще в доковідні часи, якщо не помиляюсь, обіцяли повернути, але не повертають. Тому звертаюсь до підприємців, якщо хтось має бажання зробити бізнес в цій сфері, а мені здається, він перспективний, тому що кількість електрокарів в Славутичі зростає. І до Славутича приїздять електрокари. Ми готові виділити цю земельну ділянку в оренду, укласти договір, там є підведена електропотужність. Подумайте, можливо, комусь це буде цікаво як бізнес, і ми готові співпрацювати, щоб ви цей бізнес розвивали і встановили таку зарядну станцію. Якщо ні, будемо шукати жертву, беру в лапки жертву, хто, можливо, попрацює, тому що це на часі, це точно на часі, ця послуга має відновитись на парковці біля виконкому і, можливо, з'явитись ще декілька зарядних станцій біля великих торгівельних центрів. Чи цікаво, мені це питання задав пожила вже людина, яка догнала мене на велосипеді і спрашувала про це. Бачите, він має електрокар і велосипед, мабуть. Нещодавно змінився графік руху ранкових потягів Київ-Чернігів-Славутич. Між швидкісною електричкою фастів Чернігів 892 та Чернігів-Славутич 7 хвилин. І цього замало. Якщо перша ще й запізниться, так 16 червня внаслідок його запізнення пасажири не змогли пересісти. Чи можна попросити міську владу прокомунікувати питання збільшення проміжку часу між цими двома потягами, хоча б до 20 хвилин? Вже є ця комунікація. Сподіваюся, що найближчим часом ми змінимо так, щоб справді цей розрив був більший. Тим більше, що навантаження на гілку Чернігів-Славутич немає, і ми можемо тут певні зміни робити. Мені здається, вони взагалі ні на що не впливають. Вона ж тупикова гілка. Да. Тому приїхав з Києва. Ну, коли ми кажемо фастів Чернігів, це означає фастів Чернігів Київ. Фастів Київ Чернігів. Приїжджаєш до Чернігова і ти маєш встигати до Славутича. Ми так домовлялись ще тоді. Пан Камішин був головою Укрзалізниці, зараз він очолює інше відомство, оборонне відомство. І цей діалог є. Сподіваюся, що найближчим часом ми змінимо цей розклад. І буде комфортно доїхати до Славутича, ця логістика збережеться. Коли перестане пробувати ще чергове дно? Це ганьба з зарплатами медперсонала. Може мерія все ж таки на це повліяє? Це ж наша медсанчастина. Ну, медсанчастини у нас немає з 19-го року. Ну, лікарня, у нас є комунальна лікарня, але вона справді наша. В чергове спробую пояснити, як сьогодні працює система медичних гарантій або послуги з охорони здоров'я. Ключовий замовник цих послуг, ну, зрозуміло, що це населення, але представляє інтереси населення, представляє інтереси мешканців будь-яких міст на Україні, Національна служба здоров'я України. Вони замовляють медичні послуги. У нас є пакети, які ми готові законтрактувати, шановні лікарі, для того, щоб ви надавали послуги. Ми за це будемо платити, бо медицина у нас є безкоштовною, ми платимо за це податки. Лікарні заключають контракти, отримують гроші, отримують свій персонал. Якщо в минулому році коштів, які НСЗУ сплачувала нашій лікарні і багатьом іншим, вистачало навіть для того, щоб забезпечити виконання постанови Кабміну, мінімальна зарплата має складати 13,5 тисяч середнього персоналу і 20 тисяч у лікарів, то в цьому році не те, що на такі зарплати, не вистачає інколи навіть на мінімальну. Але ще раз повторюю, Національна служба здоров'я України – платник за ці послуги, тобто вона забезпечує наші лікарні грошима, яких сьогодні не вистачає. І те, що робить міська влада, за рахунок ваших коштів, платників податків, ми додаємо ресурс для того, щоб хоча б утримати на мінімальному рівні зарплату, ну і трошки додаємо стимулюючих. Тому коли ми кажемо про стимулюючі для лікарів, от ми прийняли на сесії міської ради 5 тисяч лікарів отримують стимулюючих, але там є обмежена по кількості. Ми на минулому засіданні проголосували за 3 тисячі для середнього персоналу, бо був активний діалог по цьому, але чомусь забули про наймолодший персонал, який є найбільш незахищеним. Да? Бо зазвичай такі професії отримують найменше. Це санітарочки, технічний персонал. На цій сесії, на продовженні її, на третьому засіданні, це питання також було піднято.
без присутності цих людей. От так, так виявилось, да, що хто найбільше кричить, тому дають. Ні, ми відійшли від цього. Да, ми відійшли від цього і самі знайшли таку можливість по тисячі на кожну санітарку додати стимулюючих від міської ради, да, від міського бюджету. Але це стимулюючі. А якщо взяти в цілому, скільки ми фінансуємо на зарплату лікарів, те, що, здавалось би, має сплачувати держава в повному обсязі, то це близько 50%. Тобто половину з того, що вони не доотримують з держави, ми дофінансовуємо. А тому які тут можуть бути претензії взагалі до місцевої влади, до будь-якої? Ми сьогодні фактично наполовину утримуємо те, що не маємо взагалі утримувати. Я не кажу про комунальні платежі, бо це взагалі на наших плечах вже давно. Я не кажу за якісь поточні ремонти, закупівлю обладнання і все таке інше. Це вже давно за нами. Я вже не кажу за енергетичну безпеку, там генератори і все таке і інше з ними разом. Також ми забезпечуємо, сьогодні ми ще на майже 50% забезпечуємо заробітну плату, ту, яку має сплачувати держава. І ця історія по всій країні, це не лише в Славутичі. Да, ми розуміємо, що війна, є пріоритети армія, але соціальна сфера, охорона здоров'я, медична сфера не може залишатись в такому стані. Ну не може, тому що ми втратимо просто медицину. Ми не можемо перейти до 3-4 лікарень на всю область, наприклад. Да? А все інше, ФАПи, невеличкі фельдшерсько-акушерські пункти, ми, на жаль, маємо сумну історію, буквально свіжу, коли не доїхала людина до Чернігова, до великої лікарні, померла в дорозі, тому що дорога ця непроста. Крім того, що блокпости, ну окей, вони пропускають швидку без зупинки, але там лабіринти треба проїхати, втратити швидкість. Маємо зруйновані мости, не відремонтовані ще до сьогоднішнього дня. І не встигли довести жінку, ну не встигли, це трагедія, це біда велика, це життя людське. Тому ну не можна так трансформувати медицину різко, коли ви не маєте запобіжників рятувати людське життя. Сьогодні громади практично всі дофінансовують для того, щоб витримати. Нам треба відмітити, що наша лікарня працює достатньо якісно, тому ми їх ще і через це підтримуємо. Ми сьогодні отримали вже офіційне повідомлення. Славутицька лікарня в Київській області включена в список спроможних лікарень. Це означає, що вони можуть бути такою лікарнею. Таких із близько 100 в області лише 30. Тобто 30% в області лікарень потрапило в цей список, і Славутич там. Це означає, що ми будемо розвиватись далі і сподіваємось на певну підтримку і від держави в частині обладнання хоча б. Але на заробітну плату маємо дофінансовувати в цьому році самотужки. Тому на квартал 3 мільйони виділили. Я відчуваю, що на наступний квартал така сама сума знадобиться для того, щоб ми закрили заробітну плату. І вважаю ну, несправедливим такі закиди до міської влади, що ми щось не допрацьовуємо. Ми робимо набагато більше, ніж маємо робити. Бо в делеговані повноваження міської влади не входить охорона здоров'я, лише в частині утримання закладу, а сьогодні ми фактично половину її утримуємо. Ну, мабуть, люди вважають, що це лікарня міська, тому і місто за неї повинно відповідати. Зараз ви розповіли, ну, додатково ви ще розповідали декілька разів. Читала в інтернеті, що знову світло будуть відмикати. Це правда чи ні? Це правда. Це правда, маю констатувати як факт. Укренерго вже повідомило нас. Нас, я маю на увазі, і владу місцеву, і енергетичні компанії про те, що осінь може бути важкою навіть без обстрілів додаткових руйнувань, тому що в тому стані, в якому знаходиться сьогодні критична інфраструктура, енергетична саме по енергозабезпеченню, вона зруйнована, і відновити її в цей короткий проміжок повністю просто неможливо. Ми працюємо на запасах міцності, який був до цього, але його не вистачає, щоб на 100% забезпечити всіх енергію. Все-таки потроху відновлюється економіка в деяких регіонах, вона потребує цієї енергії, але ми маємо бути готові, що з осені, можливо, з глибокої осені, планові відключення можуть повернутися. Не є це категоричним, що вони повернуться, але можуть повернутися в наше життя, і до цього треба бути готовими. До цього треба бути готовими, ми це проходили. Просто не треба розслаблятись, що цього більше ніколи не буде. Треба готуватись, що це відбудеться. І сподіваємось, що воно нам не знадобиться. Але готовим до цього треба бути, підтверджую,
такі розмови, така інформація від Укренерго є, що осінню можливі повернення до відключень і обмеження електропостачання. Хочу придбати ділянку та побудувати будинок на ділянці, яка йде в бік цвинтаря. Чи можна туди провести воду та електрику? По воді ситуація буде важчою, хоча в нас, в принципі, є лінія, яка йде до кладовища, і ми можемо від неї підключатись, але для цього треба суттєві капіталовкладення. І, можливо, тут треба дивитись в бік скважин індивідуальних, але закликаю оформлювати їх належним чином, і це має бути справедливо, хоча сьогодні ми розуміємо, що близько 90% всіх, хто має приватні скважини, це тіньова вода, назвемо її так. Не так давно на відповідному форумі був, спілкувався, і недооблік цієї води просто шалений. Ну, просто шалений. І маємо розуміти, що вода – це теж стратегічний енергетичний ресурс. Тому закликаю бути відповідальним і оформлювати такі речі. Що стосується електропостачання в цей район, в цей регіон, ми до повномасштабного вторгнення працювали над тим, щоб встановити відповідну підстанцію. Навіть оголосили тендер на закупівлю проєктних робіт. На жаль, не отримали бажаючих цим займатися. Думаю, що повернемось до цього, але вже тільки в наступному році. Цей рік, сподіваюся, що наступний рік буде вже в нас без воєнного стану. Цей рік воєнний стан обмежує нас на певні закупівлі капітальні і якраз то проєктування таких об'єктів, на жаль, ми не можемо профінансувати. Повернемось, як тільки буде така можливість. Ми знаємо про проблему енергопостачання і водопостачання в цей регіон. Ми її розуміли, коли наділили ці земельні ділянки, почали їх видавати нашим хлопцям, учасникам бойових дій. Зараз йде процес, ми почули, купівлі, перепродажу цих земельних ділянок. Це абсолютно нормальний процес, але в майбутньому ми маємо повернутися до мереж, а потім і до благоустрою. Сьогодні про благоустрій цієї території говорити зарано, тому що не прокладені мережі. Ну, це ж класика, да? Зробити асфальт, потім прокладати мережі. Ні, маємо уникнути цього, тому до мереж повернемось, але я вважаю, що, на жаль, наступному році. Ну і, мабуть, останнє запитання. Читала, що до зони відчуження декілька країн виділяють гроші, 23 мільйона доларів. Так, може, це всім пов'язане несподіване рішення, які існують у Чорнобильській зоні? Та коли буде слухатись план нової адміністрації ЧАЕС і зони відчуження, чи ні? За цей період між засіданнями сесії зустрічався двічі з головою ДАЗВу паном Євгеном Крамаренко. Остання зустріч, до речі, була в Академії наук, на засіданні президії Академії наук, на такому поважному зібранні ми уклали угоду, меморандум про співпрацю саме з ДАЗВом і з Академією наук щодо розвитку науки на території Чорнобильської зони і з участю Славутича, Славутичського майданчику в рамках нашого наукового ядерного хабу, те, чим ми займаємось останнім часом і хочемо зберегти потенціал, можливості, які сьогодні є. В Славутичі це і персонал, який має великий досвід, це атомремонт-сервіс, який працює в атомній енергетиці. Знову ж таки, в нас є тут і представник регулятора філія, і інститут проблем ядерної безпеки, Чорнобильський центр. Тобто є певна інфраструктура, яку ми хочемо об'єднати в єдиний хаб і бути учасником активним цього процесу. Адміністрація зони відчуження, їх команда активно попрацювала і справді в них є вже підписані угоди про фінансування на чималі суми. Не думаю, що це впливає на те, що відбувається на Чорнобильській атомній електростанції. Це, мені здається, трошки паралельні речі. І зрозуміло, що просто так грошей би ніхто не дав. Це пов'язано з тим, що вони активно себе пропонують проекти. Тому з'явилась ідея об'єднати зусилля в цей меморандум, долучитись до процесу того, що відбувається в зоні відчуження, і також пропонувати себе з певними проектами. А сама зустріч з адміністрацією ЧАЕС і з адміністрацією ДАЗВ відбудеться на наступному тижні
в змішаному форматі. Тобто хтось, ми запросимо ще і міністерство, і регулятора долучитись до цього питання. Хтось буде в онлайн-режимі, а хтось буде присутній безпосередньо. Планували, що ми уникнемо онлайн-режиму, але для цього треба більше часу. Сьогодні є активний запит на те, щоб не відтягувати надовго це питання. І на наступному тижні в змішаному режимі онлайн буде трансляція обов'язково на наших сторінках, я думаю, можливо, і телебачення до цього долучиться, дублювання на ваших ресурсах. Готуйте свої питання. Частину питань сьогодні я отримав. Пана Олександра, їх обов'язково задам. Якщо є ще питання, насилайте їх. Ми будемо їх задавати тим учасникам, які долучаться до нас безпосередньо або в онлайні, і подискутуємо на цю тему на наступному тижні. Ну, і я хочу вас попередити, у нас відпустка з понеділка, і тому це у нас зустріч, мабуть, остання, липнева, да? А наступна буде в серпні. І тому, якщо будуть якісь важливі события, то ми, безумовно, в інтернеті ми знімемо і покажемо, не по телебаченню. Телебачення ми зараз будемо відсутні, і тому, якщо у вас є якісь запитання і просьби до мешканців по телебаченню, будь ласка, зараз камера для вас. Готуємось до опалювального сезону, не просто, колеги, шановні друзі, шановні славутичани, поки період такий більш лояльний до нас по погодним умовам, не нехтуйте підготовкою цією. Дуже проста поговорочка, санки треба влітку готувати, тому готуйте ці санки влітку. Щодо вашої відпустки, радію за вас, що зможете трошки відпочити. На наступному тижні буде зустріч по Чорнобильській АЕС. До речі, в понеділок візьму участь в роботі делегації на Чорнобильську атомну електростанцію, два міністра, декілька послів різних держав, включаючи Сполучені Штати, думаю, що Італію, інтерв'ю по інтернету покажемо тоді. Турцію, Туреччину. Будемо вести діалог і пробувати залучати і на Славутичський майданчик в тому числі, і запрошувати до Славутича, тому що сьогодні міжнародна співпраця є одним із найважливіших елементів нашої роботи. Це ресурс, це інвестиції, це майбутнє, це відновлення, з цим треба працювати. І це підготовка, знову ж таки, до зими. Ніхто її не скасовував. І ми маємо бути максимально енергетично незалежними, мати запаси ресурсів і бути готовими до будь-яких викликів. Тому дякую за інформування. Будемо працювати. Якщо буде щось вкрай необхідне для нашого спілкування, ми обов'язково з вами це організуємо. Інтернет-ресурси до вашої. Дякую. Дякую вам, до побачення, до зустрічі в телевізійному форматі в липні, а в інтернет-ресурсі, як будуть якісь новини, обов'язково дивіться наш інтернет-ресурс. Дякую вам. Дякую, славутичани, бережіть себе.